Ранок у день першої річниці Дня захисника Вітчизни розпочався урочистим відкриттям дошки зі світлинами героїв Небесної Сотні та загиблих в зоні антитерористичної операції. Ці світлини розміщені біля свято Воскресенського собору. На ній фотографії 16 загиблих рівненських бійців АТО та 3 майданівців героїв Небесної Сотні. На відкриття зібралося чимало людей – родичі загиблих, їхні сім'ї та просто небайдужі рівняни. Дошку освятив отець Сергій Української православної церкви Київського патріархату. Опісля рівняни поклали квіти та вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Під час покладання квітів навіть кремезні чоловіки у формі не змогли стримати сліз. Отець Сергій подякував за те, що дошку пам'яті встановили саме біля свято Воскресенського собору та колони Богородиці. Саме на цьому місці, де розташовані ці бігборди, щити, які раніше рекламували якісь товари повсякденного вжитку, лікування зору і інших вад людини, сьогодні тут знаходяться обличчя і портрети тих, які перестали бути з нами, але які завжди житимуть в наших серцях. Глибоко символічним також є те, що ця стела пам'ятна знаходиться зовсім поруч біля нашого кафедрального Свято-Воскресенського собору і біля цієї колони з Пресвятою Богородицею, яка освячена 11 років тому назад, також на захист і охорону нашого міста від всіх ворогів, видимих і невидимих. На відкритті посмертно нагородили сім'ї загиблих. Їм вручили ордени, які нагадуватимуть рідним про героїчну смерть синів, дітей, чоловіків, батьків та братів. Місцеві мешканці, зокрема родичі загиблих героїв, не стримують сліз. Кажуть, що новостворений меморіал стане для них святим місцем, куди вони будуть приходити, аби згадувати своїх захисників, покладати квіти та запалювати лампадки. Дякую владі, дякую людям, що не забувають цих дітей. Ці герої, бо вони дійсно герої. Мому Тарасу було 20 років. Він загинув дійсно за Україну, за людей. Ярослава Зятик, Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.